Buongiorno, мої дорогі друзі! Рада бачити вас знову на своєму каналі YouTube. Імпаріамо кон Лілі. Це вже у нас з вами четвертий урок, і сьогодні ми будемо знайомитися з питаннями та відповідями, які ви не можете, просто не можете не знати, знаходячись в Італії. Ну що ж, починаємо! Domande e risposte che non puoi non sapere. Як ми вже сказали, це означає питання та відповіді, які ти не можеш не знати. Domande e risposte ми вже знаємо, що це означає. Потім che, що, non puoi, не можеш. Puoi, від якого слова? Думаємо. Правильно, від слова potere, могти. Sapere, знати. Che non puoi non sapere, які ти не можеш не знати. До речі, що це за фігурка? Хто знає? Напишіть, будь ласка, в коментах, як вона називається і де знаходиться. Не лінуйтеся, пишіть. Перше запитання. A bisogno d'aiuto? A bisogno d'aiuto? Вам потрібна допомога? A bisogno d'aiuto? Що ми тут замітили? Що написано «а», не «ай», «ту», а «а». Що таке «а»? Це є третя особа однини. І час, так, вона відноситься до «він-вона», «луй лей а», але вона також може примінятися, коли звертається на «ви», так? На «ви» до дорослих, з повагою. Ось, тому тоді також використовується третя особа однини. І правильне слово буде «а», «а бізоню даюто», ніби хоче допомогу, він вона хоче, так? Але в цьому випадку тут звертання йде на ви, до старших. Тому a bisogno d'aiuto, вам потрібна допомога. І замітьте також, як ми прочитали bisogno, не bisogno, не bisogno, а на першому уроці, як ми говорили ще, так? Gn читається в італійській мові як ñ. Тому вимовляється bisogno. A bisogno d'aiuto, повторіть ще раз за мною. A bisogno d'aiuto, молодці. Sì, grazie. Або no, la ringrazio. Так, дякую. Ні, я вам вдячна. La ringrazio. Вам вдячна. Ringrazio, ringrazio, вибачте, від слова ringraziare. Дякувати. Ringraziare. Дякувати. Друге запитання. Potrebbe aiutarmi? Також іде мова про допомогу. Але це вже другий варіант, як спитатися. Чи не змогли би ви мені допомогти? Ви можете мені допомогти? Potrebbe aiutarmi? А як сказати? Чи не змогла би ти мені допомогти? Чи не зміг би ти мені допомогти? Потрести. Потрести, звертання на ти. Потребе, звертання на ви. Потребе аютармі. Чи не змогли би ви мені допомогти? Потрести аютармі. Чи не змогла би, не зміг би ти мені допомогти? Черто. Ді коза а бізоньо? Так, звичайно. Що вам потрібно? Чим я вам можу допомогти? Certo, звичайно. Di cosa ha bisogno? Третє запитання. Ti posso offrire un caffè? Un caffè? Ti posso offrire un caffè? Я тобі можу виставити каву? Добре, я тут написала виставити. Звичайно, правильно перекласти, напевно, було би, я тобі можу запропонувати кафе, але тут йдеться річ саме offrire, так виставити, та? Ну, запропонувати то одне, я тобі запропоную, а там вже сам платити. А offrire, це так, я тобі, io ti offro, я тобі пропоную і, звичайно, розплачуюсь, так? Ti posso offrire un caffè? Я тобі можу запропонувати каву. На ви, якщо ви хочете звернутися на ви би сказали «Le posso offrire un caffè?» Відповідаємо. «Lo prenderei volentieri». Хто пам'ятає, що означає «volentieri»? Ми це з вами проходили на минулому уроці.
волонтєрі, згадуємо, згадуємо, згадуємо. Я б його випила з задоволенням. Волонтєрі означає задоволенням. Наступне. Ти ва ді ушіре пер ун аперитиво. Ти ва ді ушіре пер ун аперитиво. Хочеш вийти на аперитив? Ти ва. Ти ва ді андаре аль чинема. Хочеш піти зі мною в театр, в кіно? Ти ва ді андаре кон ла макіна аль супермеркато? Хочеш поїхати машиною до супермаркету? Ось. Ти ва, хочеш? Перке но? Коме но, черто. Перке но? Коме но, черто. Чому би ні? Чому би ні, звичайно. Коме но, черто. Як ні, звичайно. Пішли, андіамо, андіамо, пішли. Андіамо пер ун аперитиво. Пішли на аперитив. Cosa mangi stasera? Звичайно, йдеться розмова про їжу. А як же? Cosa mangi stasera? Stasera. Хто пам'ятає, що означає sta? Sera, ми вже знаємо, це є вечір, так? Stasera? Правильно, сьогодні, сьогодні ввечері. Отож, що будеш їсти сьогодні ввечері? Cosa mangi stasera? Mangio una pizza. Mangio una pizza, mangio la pasta. Завжди є артикль, так? Пам'ятаємо. Я з'їм піцу. Mangio una pizza. Я з'їм піцу. Mangio la pasta. Я з'їм пасту. Добре? Йдемо далі. La mia pizza preferita è la margherita. Моя улюблена піца – маргарита. La mia, моя, preferita, піца preferita, e є la margherita. Моя улюблена піца – маргарита. Шосте запитання. Sei mica vegetariana? Sei mica vegetariana? No, mi piace, як сказати м'ясо, згадуємо. В жіночому роді, в італійській мові, м'ясо жіночого роду, буде «la carne», правильно. Тому «no» – «mi piace la carne». Що ж я сказала? Ти часом не вегетаріанка? Mica sei vegetariana? Ось це «mica» перекладається як «ти часом не?» Mica sei andata in quello quell'altro negozio prima? Ти часом не пішла в цей чи другий магазин перше, перед тим? Міка пьове, так, згадуємо, згадуємо, що таке пьове. На минулому уроці ми з вами проходили погоду. Пьове означає падає дощ. Міка пьове форі. Часом не падає дощ? Часом не падає дощ на дворі? Ось, пам'ятаємо, міка, часом, часом не. Ні, мені подобається м'ясо. No, mi piace la carne. Bene, andiamo avanti. Ідемо вперед. Vuoi fare un giretto in città? Vuoi fare un giretto in città? Хочеш прогулятися по місті? Vuoi fare un giretto al centro? Хочеш прогулятися по центру? Vuoi fare un giretto in montagna? Хочеш прогулятися по горах? Хочеш прогулятися по горах? Vuoi fare un giretto? І так далі. Volentieri. Volentieri означає задоволенням. Правильно. Vuoi fare un giretto in città? Volentieri. Йдемо далі. Так, що тут в нас є? Я відміняла слово «мати», тому що ми його часто використовували, використовуємо і будемо використовувати, тому що це одне з найголовніших слів, які ви повинні просто знати, знаходячись в Італії, чи для тих, хто просто вчить італійську мову. Il verbo avere, слово «мати», e verbo essere,
і слово «бути» – найголовніші слова, тому що вони вживаються абсолютно майже завжди. Тому давайте відміняємо з вами разом. Io-о – я маю. Повторяємо. Io-о – я маю. Ту-ай – ту-ай – ти маєш. Lui-lei-a – він-вона має. Noi-abbiamo – noi-abbiamo – ми маємо. Voi-avete – voi-avete – ви маєте. Loro-hanno – loro-hanno – вони мають. Добре, йдемо далі. Наступне запитання. Ми вже його знаємо. Але давайте повторимо. Come ti chiami? Come ti chiami? Як тебе звати? Mi chiamo Lily. E tu? Мене звати Лілі. А тебе? Io, або можна і без io. Mi chiamo Stefania. Мене звати Стефанія. Quanti anni hai? Бачите, hai, маєш. Скільки тобі років? Скільки років маєш, якщо перекласти дослівно? Quanti anni hai tu? Або quanti anni hai переважно? Скільки тобі років? Io ho 30 anni. E tu? Мені 30 років, а тобі? Io ho 30 anni. Так, 30 буде 30, але щоб сказати 30 років, 30 anni. Ось це останнє «а» і перше «а» наступного слова, вони зливаються. І одна з них відпадає, тому виходить «трентанні» зливається, так? Не «трентанні», а «трентанні». «Io ne ho 32». Що це за часточка «не»? «Не» заміняє «анні». «Не» заміняє «роки». Значить, щоб не говорити знову ж «io o». 32 anni, ми просто говоримо io ne ho 32, щоб не повторяти слово anni. Значить, я говорю перше, io ho 30 anni, e tu? А ви мені відповідаєте, io ne ho 32. Зрозуміли? Так, звичайно, ви можете сказати io ho 32 anni, але виходить io ho 30 anni, e tu? Io ho 32 anni, ну таке щось. Краще говорити як справжній італійці і використовувати часточку «не», щоб не повторяти одне те саме слово. Наступне. «Дідове сей». «Дідове сей». «Ти звідки?» Або ж «дадове в'єні». «Дідове сей». «Дадове в'єні». «Ти звідки?» «Соно ді Львів». «Соно ді Наполі». «Соно ді Фіренце». І так далі. Значить, ми говоримо «sono di» і «місто». «Я з Львова», «я зі Львова». Або ж «vengo dall'Ucraina», «vengo dall'Ucraina», «vengo dalla Francia», «vengo dall'Inghilterra», «Inghilterra» – Англія, «Francia» – Франція. «Vengo dalla Spagna», «Spagna» – Іспанія. До речі, прислухайтесь, як я вимовила «спання» і хто мені зможе написати правильно. Пишіть в коментах. Я зі Львова, я з України. Значить, ми вже сказали «sono di» і говоримо наше місто. Або ж «vengo da» і говоримо нашу країну. Але так, можна сказати також «vengo da» і місто також. «Vengo da Львів». Але зазвичай говорить «sono di Львів», «я зі Львова», так? Наступне. «Da quando è che sei in Italia?» «Da quando è che sei in Italia?» До речі, чи замітили ви, що ми не написали «quando» «е», а «quando» апостроф. Чому? Тому що так, слово закінчується на голосну, починається на голосну. Тому ось перша голосна відкидається – і ставиться апостроф, тому виходить «quande». «Da quando che sei in Italia?» «Відколи ти в Італії?» «Ти відколи в Італії?» «Da quando che sei in Italia?» «Dalla domenica scorsa». «Domenica» ми вже знаємо, це неділя.
Dalla domenica scorsa. Що таке скорса? Хто мені скаже? Правильно, з минулої неділі. Скорса, з минулої неділі. Sono in Italia dal mese scorso. Що таке mese? Mese буде місяць. Dal mese scorso, з минулого місяця. Dall'anno scorso. Я з минулого року. Я в Італії з минулого року. Sono in Italia dall'anno scorso. Наступне. Ще один варіант, як можна відповісти, буде «È già un anno che sono in Italia». «È già un anno che sono in Italia». Що означає «già»? «Вже рік, як я в Італії». «Già» буде «вже». Наприклад, «Sono già tornata», «Я вже повернулась». È già un anno che sono in Italia. Вже рік, як я в Італії. È, ми знаємо від слова essere, від слова бути. Вже є рік, un anno, che, що, sono, io sono, що я in Italia. Що я в Італії. È già un anno che sono in Italia. È già un mese che sono in Italia. Вже місяць, як я в Італії. А як сказати вже рік і місяць? È già un anno. È un mese. Правильно. І в італійській мові буде è. Значить, бачимо різницю між è є і е і. Значить, бачимо різницю між е з апострофом, що означає є, від слова бути. Він, вона є, воно є, е. І «е» без апострофа, без наголосу, вибачте, без наголосу. Що це за «е» без наголосу? «Е» без наголосу означає «і», сполучення «і». «І» місяць, «і» рік, «е» un mese, «е» un anno». Тому звертаємо увагу, як написано слово «е», і будемо знати різницю. Вже рік і місяць, «е» già un anno, «е» un mese. «Е» ту. Da quando è che sei in Italia? A te, відколи з Італії? Lasciami il commento sotto, напишіть мені в коментарях, скільки часу ви вже перебуваєте в Італії, і побачимося вже з вами на п'ятому уроці. Чао!